Пошуки щастя тривають у столиці. Сьогодні другий день 16-ї зустрічі Ялтинської європейської стратегії, організованої у партнерстві з фондом Віктора Пінчука. Цьогорічна тема звучить так: «Щастя зараз. Нові підходи для світу в кризі». Сьогодні про щастя одним із перших розмірковував новий прем'єр України Олексій Гончарук. Говорив і про особисте відчуття, і про щастя для країни, для нації. І, зокрема, заявив, наступні 5 років уряд планує економічне зростання на 40%. Але щастя не тільки в грошах, і особливої формули щастя немає. У цьому впевнені загалом всі спікери ЄС. Наша Євгенія Овчинникова зараз до нас приєднується із подробицями. Женю, вітаю вас. Кого із цікавих спікерів вам вже вдалося послухати? Які плани на сьогоднішній робочий день Ялтинської європейської стратегії? Настю, вітаю з мистецького арсеналу, де розпочався другий день роботи 16-ї щорічної зустрічі Ялтинської європейської стратегії, організованої фондом Віктора Пінчука. Якщо вчорашній день відкривав президент України Володимир Зеленський, то сьогодні серед перших спікерів був прем'єр-міністр України Олексій Гончарук, як ти, Настя, вже сказала. Цікаво, що інтерв'ю з прем'єром проводив Девід Рубінштейн, американський інвестор. І воно було дуже цікавим, тому що Рубінштейн розпочав розмову з таких простих питань. Приміром, як бути прем'єром, коли тобі 35 років? Як до його нової посади поставилась мати? Прем'єр відповів, що молодість для нього не значить відсутність досвіду, а матір ним дуже пишається. Ну, повертаючись до теми конференції, теми щастя, прем'єр сказав, що для нього щастя – це можливість бути собою. Загалом Гончарук цитував багато президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Казав, що вони схожі не лише за кольором краватки, а й прагненням до американського прагматизму. Навіть Гончарук перефразував гасло мету Трампа – зробити Україну великою та щасливою. Прем'єр також анонсував системні реформи в Україні, що перепис населення планують провести раніше, ніж планували, також планують відкрити ринок землі та лібералізувати трудові відносини. А ще у новому уряду у наступні 5 років хочуть збільшити економічне зростання. Після зустрічі нового прем'єра просто оточили журналісти і, зокрема, питали про майбутній бюджет країни. Уряду всього 2 тижні. Так. Тому я думаю, що той бюджет, який ми зараз подамо в парламент, він буде базуватися на тому макропрогнозі, який ще був зроблений за минулу уряду. Але ми розуміємо, що за наступні 2 місяці для ухвалення цього бюджету має пройти декілька читань, ці цифри будуть відкориговані. Сьогодні на ЄС говорили про можливість колективного щастя, розглядаючи Росію. Цікаву думку висловив науковий співробітник Інституту Катона Андрій Іларіонов. Він наголосив, що держави часто пропонують ідею колективного щастя, але це ілюзія. Можливо, лише щастя індивідуальне. Давайте послухаємо. Щастя – це індивідуальне і дуже відносне поняття. Наше розуміння щастя відрізняється залежно від віку, коли ми молоді та коли ми стаємо старше. Більше того, протягом дня у нас різне сприйняття щастя, тож будь-які спроби розробити формулу щастя безуспішні. Адже не можна виміряти індивідуальне почуття, але можна створити умови, які дозволять кожному відчути себе щасливим. Зв'язок і співпраця України та Великобританії – сьогодні тема ще однієї дискусії. На ЄС запросили міністра зі справ Європи Великобританії Крістофера Пінчера. Незважаючи на те, що Британія виходить з ЄС вже 31 жовтня, справи Європи та її безпека залишаються серед важливих завдань офіційного Лондона. Візит пана Пінчера в Україну – перший у ролі міністра. І він вже оголосив своє перше зобов'язання нашій країні. Україна перетворилася на останню лінію фронту у боротьбі Європи за свободу, демократію і безпеку. Британія налаштована розбудовувати Європу і підтримувати євроатлантичні амбіції України. Перше зобов'язання, яке я оголошую під час мого першого закордонного візиту. Скільки потрібно буде Україні для безпеки, щастя та досягнення мети, Британія завжди буде з вами. Ну, а колишній прем'єр Британії Тоні Блер з французьким письменником Бернаром Анрі Леві та гендиректором Інтерфакс Україна Олександром Мартиненком розбиралися з темою популізму. На думку Тоні Блера, це коли політичні сили експлуатують проблеми у суспільстві і розпалюють негатив. Популісти ніколи не вирішують проблем, а лише акцентують на них увагу. На думку Леві, популізм виникає, коли громадяни думають, що демократія – це лише воля ідей і можливість прибрати систему стримування.
Популісти розпалюють невдоволення. Вони завжди знаходять, кого звинуватити. Популісти приходять до влади не тому, що вирішують проблеми, а використовують їх у своїх цілях, як, зокрема, з ідеєю Брекзиту. Я впевнений, що в житті тих людей, хто голосували за вихід Британії з Євросоюзу, нічого не зміниться. Ліберальна демократія сьогодні знаходиться у кризі. Популісти звужують демократію просто до розмірів бажання людей, і у них виникає враження, що вони можуть зламати систему стримання і противаг у суспільстві. Ну і наостанок пропоную повернутися до теми щастя. Хтось знаходить його у творчості. Перед дискусійною залою гостей зустрічають величезні тюльпани з нержавіючої сталі Джефа Кунса. Так, його роботи входять в число найдорожчих творів сучасних художників. Тюльпани символізують людський пошук щастя, починаючи з дитячих мрій, адже дуже схожі на повітряні кульки. Нам вдалося запитати в голови ЄС та колишнього президента Польщі Олександра Квасневського, що ж для нього значить щастя. Я думаю, что уже у людей моего возраста есть такое понимание, что, конечно, надо бороться за это большое счастье, но радоваться даже надо этим маленьким счастьем каждого дня. Есть такая хорошая латинская пословица «carpe diem». Это значит радоваться каждым днем. Ну а зараз триває дискусія за участі нових міністрів уряду, і про неї ми розкажемо вам вже у випуску о 18:45. Настю. Дякую вам. Це була Євгенія Овчинникова про перші головні дискусії другого дня зустрічі Ялтинської європейської стратегії.